Калуш тріумфує. Минулого тижня тут відбулося нагородження усіх, хто минулого року доклався до розбудови міста. Освіта, медицина, економіка, приватні підприємства, соціальна сфера. Понад 20 номінацій налічував перший у Калуші «Тріумф» 2011. Як все відбувалося, бачили наші кореспонденти. Ті, хто працював над містом і до червоною доріжкою, міський голова каже, вони заслужили на те, аби нині їх відзначили нагородами та подяками. 25 номінацій, майже сотня претендентів. Члени журі кажуть, найкращого обрати було досить важко. Ми об'явили конкурс, починаючи з лютого минулого року. Там були сформовані абсолютно умови конкурсу. Окремо для освіти, окремо для культури, окремо для, скажімо, парикмахерів. Навіть така номінація у нас буде. Завдяки цих підсумуванням цих критеріїв ми якби от сьогодні вже оголосимо їх переможців. До речі, в нас не буде ображених, тому що кращий отримує Оскар, а ті, хто приймали участь в цьому, отримають дипломи учасників. Місто найкращого благоустрою та місто найкомфортніше для проживання – це заслуги Калушу у 2011 році. До цього, каже міський голова, доклалися усі – від підприємців до комунальників. Віктор Гулак калузького Оскара отримав за благородну справу. Він виховує шестеро прийомних дітей. Само по собі так сталося. Вже попри всякі страхи, попри всякі побоювання, ми старалися жити дружно, один одному, ну, згуртовано. І ви знаєте, що у любові і у дружбі легше працювати, легше жити і легше дітей виховувати. Такою ж статуеткою відзначили і найбільше підприємство в Україні та області – «Карпатнафтохім». 3,5 тисячі работающих, которые получают зарплату и живут в Калуше, плюс еще почти столько же людей, которые связаны с этим производством. Ну и, естественно, налоги, естественно, социальные проекты, которые мы будем здесь реализовывать. Я надеюсь, что сумма вот этих инвестиций в экономику Калуша, которую мы можем вложить, с каждым годом будет просто увеличиваться. Найголовнішу ж нагороду отримав сам міський голова. Подію 2011 року визнали впровадження безкоштовної медицини в Калуші. Загалом учасники «Тріумфу-2011» кажуть, така відзнака потрібна, адже це спонукатиме інших докладати максимум зусиль для розвитку свого міста.